Це документи, треба, що це відпуск. З куди їдемо? Взяв клієнтів з Львова і в село Ковелі. Виходимо з машини, ваші документи показуємо. Заступник начальника Львівського прикордонного загону, начальник відділу персоналу, полковник Муравський Роман Васильович. Вчора ввечері, 12 травня, надійшла інформація щодо появи в місті Рава-Руска невідомих осіб неслов'янської зовнішності. Начальником відділу прикордонної служби було прийнято рішення щодо проведення пошукових дій. Відповідно, проінформовано суміжну державу, взаємодіючі органи. Значить, близько 20 години 45 після проведення пошукових заходів було виявлено 7 невідомих осіб, із них 4 дорослих та 3 дитини. Значить, після проведення профілактичних заходів встановлено, що громадяни являються громадянами Монголії. Значить, це 2 сім'ї, із них діти віком 1,5 року, 8 та 10 років. Значить, також додатково встановлено, що 2 жінки являються вагітними. Значить, по проведених заходів складно адмінпротоколи за статтею 204 прим. 2 передано в суд. Після з'ясування та проведення суду люди будуть видворені за межі території України.